Високі заробітні плати, а повноважень майже немає. Головні аргументи на користь закриття районних рад у місті Полтава. Їх на даний момент три – Київська, Подільська та Шевченківська. Керівництво та їх заступники отримують високу заробітну платню, зазначає депутат Полтавської міської ради Вадим Ямщиков. Витрати помітно збільшилися з липня цього року, бо в червні Кабмін підвищив посадові оклади керівникам місцевих органів самоврядування. За рахунок таких окладів, премій та надбавок посадовці на місцях можуть отримувати по 40 тисяч гривень на місяць. І це тільки зарплати. Утримання керівників районних рад Полтави обходиться бюджету у 6 мільйонів гривень на рік. Виникає питання, чи нам потрібно в наступної каденції вибирати саме депутатів і залишати таку, як орган управління, це виконком районних рад. То я думаю, не можна ліквідовувати, тому що повноважень і в депутатів, і їхні функціональні немає. Тому що ми знаємо, наприклад, є заступник голови районної ради з питань ЖКХ, а повноважень в нього немає. Депутати районних рад скаржаться, що обмежені повноваженнями. Більше дій на місцях депутати Полтавської міської ради давати не хочуть, адже вважають це недоцільним. Які районні ради називають пережитком минулого. Та й Полтава – не таке велике місто. Є варіант, це більше їм дати повноваження, бюджет, але нераціонально, я думаю, це використовувати. Ми можемо ці гроші направити на інші сфери, створити при районних радах міні-ЦНАПи, направити, здати це приміщення, яке висвободяться. Але в такому варіанті, я думаю, потрібно на наступну каденцію їх ліквідовувати. На публічне обговорення прийшли представники міської ради та громада. Самих же очільників районних рад на зустрічі не було. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».